Загострення на фронті. Бойовики ведуть вогонь на всіх напрямках. Десятки загиблих у вогні у Кемерові. Розбирають завали в згорілому торговельному центрі. І зима відступає. На Закарпатті зацвіли галявини шафрану. Ці та інші повідомлення просто зараз у випуску новин. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Один український армієць загинув минулої доби в зоні АТО, ще один отримав поранення. Вогонь на по позиціях українських сил протягом доби бойовики відкривали 44 рази. Найгарячіше було на Донецькому напрямі. Із потужних мінометів російські найманці гатили поблизу Опитного, Пісків і Талаківки. Захисників Авдіївки і шахти Бутівка окупанти обстрілювали з гранатометів, а поблизу Гнутового противник вів вогонь із БМП. Докладніше про ситуацію на передовій у матеріалі моїх колег. Ні, починається провокація. Сразу одиночними стріляють, стрілковим, потім крупнішим. Віталій лаконічно характеризує ситуацію на своїй ділянці фронту під Донецьким аеропортом. Тижневу тишу змінила низка провокацій на всьому напрямку. Бійці відзначають, активізувалися бойовики після президентських виборів у Росії. І буквально в ніч, той же день, вони почали провокаційні обстріли в нашу сторону з великокаліберних кулеметів. Вогонь здебільшого ведуть хаотичний. Таким чином часто маскують роботу снайпера, який стріляє уже на ураження. Під час імітації атаки переднього краю нашої оборони, в цей час з глибини опорних пунктів противника відпрацьовують досить такі великим калібром, як 12,7, так відмічаються прильоти і 14,5. Снайперські групи працюють і вдень, і вночі. Оптика дозволяє. Тільки навіть включаєш тепловізор і одразу буває, що просвистить над головою. Оптика хороша. Регулярно над позиціями військові фіксують у небі ворожих безпілотників. Саме страшне, коли він зависає над головою, то треба вже що-то ждати. Тільки зависає, одразу треба по норах, тому що зразу можуть працювати міномети. У районі ж Авдіївки російські найманці з повітря оцінювали вже результати свого обстрілу. Зависають над їхніми, в основному над полем. Обстріл був до. Ага. Зі сторони противника, з нашої сторони ми не стріляли. Усупереч оголошеному перемир'ю під обстріл бойовиків потрапили і мирні вулиці. На околиці українського Торецька міни рознесли будинок, а в Авдіївці зафіксовані влучання у дачний кооператив. Дня три, мабуть, назад літіла оттуда, теж там розбита. У нас бутель така з-під віна повністю розбитий. Літять, боїмося ще тут жити. Анастасія Старовойтова, Ірина Баглен, Андрій Костюк, Анатолій Воробей. Новини, телеканал «Інтер». Сьогодні в Україні відзначають День Національної гвардії. У березні 2014 року закон про її створення ухвалила Верховна Рада. 2015 року президент постановив щорічно вшановувати військових саме 26 березня. Наразі особовий склад Нацгвардії налічує понад 42 тисячі військовослужбовців. Сьогодні у всіх гвардійських частинах відбуваються урочисті заходи. І з професійним днем нацгвардійців привітали і перші особи держави. До 8 років за ґратами за співпрацю з окупантами. На Донеччині затримали колишнього бойовика, який перевіряв автомобілі на блокпості так званої ДНР. Місцевий житель, раніше судимий за крадіжки, приєднався до бандформування у квітні 2014 року. Чоловік сприяв окупації міста Лиман. Однак невдовзі, за його ж словами, розчарувався в ідеології бойовиків та втік від них на підконтрольну Україні територію. До 64 зросла кількість загиблих унаслідок пожежі у торговельному центрі в російському Кемерово. Ще 44 людини травмовано. Нині рятувальники розбирають завали будівлі. Докладніше про пожежу у нашому сюжеті. Вогонь у торговому центрі «Зимова вишня» спалахнув у неділю в обід. Полум'я швидко охопило 1500 квадратних метрів у середині будівлі, зокрема дитячу ігрову кімнату та кінотеатр. У двох залах обвалилася стеля. Сотню людей вдалося вчасно евакуювати, решту витягували з вогню. Дехто врятувався самостійно, вистрибуючи з вікон. 16:10 поступила інформація о задимленні в торгово-розвлекательному центрі на 4-му етажі, де знаходились дитячі ігрові кімнати. І знаходились кінотеатри. На даний момент 20 психологів працюють з 17 родственниками, я маю в виду, які обратились і говорять, що вони не можуть зв'язатися зі своїми там дітьми або взрослими людьми, які по їх даним знаходились в цьому торговому центрі.
Вогонь гасили 17 годин, майже 300 пожежників та 62 одиниці техніки. Деякі конструкції досі тліють. Причини займання поки що невідомі. Місцева влада повідомила, що займання, ймовірно, почалося у дитячій батутній кімнаті. Там підпалили поролон. Інша версія – несправність електропроводки. Директора торгового центру та його заступника затримали. Порушили кримінальну справу, недотримання вимог пожежної безпеки. Сибірським регіональним центром для усиления группировки, которая осуществляет ликвидацию последствий тяжелого пожара в торговом центре в городе Кемерово. Направлена группировка, дополнительно 40 спасателей с необходимым оборудованием. Тепер на місці рятувальники розбирають завали у пошуках жертв. Віталія Кушмрук, новини, телеканал Інтер. У Хирові, це за 100 кілометрів від Львова, підраховують збитки і встановлюють причини масштабної пожежі, яка на вихідних охопила будівлю колишнього єзуїтського колегіуму. У радянські часи там розташовувалася військова частина, а в останні роки працює готель із оздоровчим комплексом. Із місця події репортаж наших кореспондентів. Зайнялося на третьому поверсі одного з корпусів оздоровчого комплексу. Полум'я з блискавичною швидкістю охопило весь дах, потім перекинулося на купол церкви Святого Миколая. До боротьби з вогнем залучили 25 машин спецтехніки. Вони їхали майже з усіх довколишніх районів – Дрогобича, Борислава та навіть Львова. Гасили 18 годин. Вогнеборці в першу чергу доклали максимум зусиль, аби відбити пожежу, щоб вона не знищила храм, святиню. Нетипове приміщення. Складність в тому, що для того, щоб всім бригадам показати, де входи і виходи, треба було швидко пробігти по всьому конвікту і показати, куди зайти і якими виходами виходить. Це пам'ятка архітектури місцевого значення, побудована ще на початку минулого століття поляками. Під штукатуркою солом'яні волокна. Перекриття дерев'яні, це й посприяло швидкому поширенню вогню. Він знищив 3000 метрів покрівлі. Перший поверх уцілів. Нині там дорогі меблі. На підлозі суміш води і попелу. В кришталевих люстр струмує вода. Її для гасіння пожежні викачували зі спа-центру, розташованого на території готелю. Церкві, розташовані поблизу готелю, пощастило більше. Згорів тільки купол. Врятувало те, що верхній поверх побудований з прошарком бетону. Під час пожежі городяни кинулися виносити церковне начиння. Прибігли люди всі, щоб спасти тут, що є. Слава Богу, все врятовано, престіл, жертовник. Всі речі, які є, всі перенесені до хати. На зведення нового купола доведеться збирати не менше півмільйона гривень пожертвувань. Віряни хочуть святкувати Великдень навіть у недобудованому храмі. Тим часом в поліції розглядають три версії того, що сталося. Одна із них версій – це необережне поводження з вогнем. Друга версія – це є загоряння могло трапити від несправної електропроводки. І також слідство не відкидає, що можливий підпал. Призначаються експертизи і в подальшому будемо вже більш детальніше знати про які причини даної пожежі. У поліції також відкрили кримінальне провадження за фактом умисного знищення майна. Якщо встановлять винного, йому загрожує до 15 років в'язниці. Даніл Снісар, Галина Якушко, Юрій Голубинка. Новини, телеканал Інтер. На Черкащині у Липівському заказнику упіймали браконьєра. Місцевий житель за допомогою незаконних засобів устиг наловити 70 кіло риби. На водоймі його помітили інспектори водного патруля та співробітники єгерської служби. Вони й викликали поліцію. Правоохоронці розповіли, чоловік ловив рибу методом багріння. Цей спосіб дуже травмує рибу, яка залишається у водоймі і згодом гине. Контрабандиста, який намагався вивезти з України до Польщі партію годинників, старовинних монет і сигарети, затримали на Волині. Чоловік їхав мікроавтобусом через пункт пропуску у Стилу. Його авто відправили на огляди. Під час перевірки в ніші для акумулятора прикордонники виявили 26 наручних годинників, 40 монет 23-30 років минулого століття і сотню пачок сигарет. Усе знайдене вилучили, годинники і монети передали на експертизу, встановити, чи мають ті історичну цінність. У Мінську відпустили кількох політичних активістів, арештованих протягом Дня волі. Серед них четверо лідерів демократичного руху та восьмеро правозахисників. За інформацією опозиційних білоруських видань, загалом затримали майже сотню людей. Зокрема, і лідери опозиції Миколу Статкевича, а деяких прихильників опозиції почали звозити до відділків ще за кілька днів до маршу.
Напередодні країна відзначила 100-ту річницю проголошення Білоруської Народної Республіки, яку вважають першою незалежною білоруською державою. Близько 100 людей поранені під час протестів у Барселоні. Люди виступали проти арешту колишнього лідера Каталонії Карлеса Пучдемона. Учасники акції намагалися прорвати поліцейський кордон. У правоохоронців полетіло каміння і пляшки. Поліції довелося застосувати гумові кийки. Карлеса Пучдемона, нагадаю, німецька поліція затримала напередодні. І чим це йому загрожує, дивіться далі. Карлес Пучдемон опинився у руках німецького правосуддя, щойно перетнувши кордон Данії з Німеччиною. Машину з колишнім лідером Каталонії затримали біля містечка Шуби, земля Шлезвіг-Гольштейн. На підставі європейського ордера на арешт. Його Іспанія видала у п'ятницю. За словами адвоката політика, права Пучдемона не порушували. З ним поводяться добре. Карлеса Пучдемона затримали у Німеччині по дорозі з Фінляндії. Він прямував до Бельгії, щоб постати, як завжди, перед бельгійським правосуддям. У Фінляндію Пучдемона запросили політики, які йому симпатизують. Тамтешня влада вже готова була затримати каталонця на прохання Іспанії. Однак той вчасно виїхав. Тепер же, як повідомили німецькі ЗМІ, Пучдемона доставили в поліцейську дільницю в місті Нойм'юнстер. Вирішувати долю політика буде регіональна влада. Думки його співвітчизників тим часом розділилися. Не думаю, що затримання Пучдемона – це щось погане. Він мав приїхати до Іспанії і все пояснити. Це логічніше, аніж виїхати кудись і ховатися. Це поразка для нас. Люди незадоволені. На щастя, усі демонстрації до цього були мирними і, сподіваюся, так буде і надалі. Але в глибині душі люди кіплять від злості. Невдоволені арештом Пучдемона вийшли на мітинги у Барселоні. Біля німецького консульства зібралися кілька тисяч людей із вимогами звільнити політика. Акція переросла у бійки з поліцією. Затримано близько 30 активістів. Прихильники незалежності Каталонії погрожують заблокувати траси та влаштувати ще масштабніші протести. Нагадаю, у разі екстрадиції до Іспанії Карлесу Пучдемону загрожує до 30 років в'язниці. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Турецькі війська починають військову операцію на північному заході Іраку. Про це повідомив президент країни Реджеп Таїп Ердоган. Наземна операція спрямована проти курдських формувань у районі міста Синджар. За даними іракських сил безпеки, на території країни поки що немає турецьких військовиків. Ну, а тим часом представники курдської організації кажуть, що робітнича партія Курдистану вже покинула місто. Проти курдів турецька армія воює з літа 2015 року після зриву перемир'я. І найближчим часом турецькі війська у Сирії планують взяти місто Таль-Рифат. Про це повідомив президент Ердоган, додавши, що після взяття міста військову операцію в Сирії турецька армія завершить. Зараз місто контролюють курдські загони народної самооборони. А взагалі Таль-Рифат – стратегічно важливий населений пункт у Мохафазі Халеб на північному заході Сирії. Тиждень тому турецька армія разом із союзниками захопила інше важливе місто регіону – Африн. Військові дії Анкари в Сирії засудив канцлер Австрії Себастьян Курц. Він закликав Брюссель припинити переговори з Туреччиною щодо вступу країни до Євросоюзу. Прикордонний контроль у середині шенгенської зони має бути скасований. І з таким закликом до держав, які проводять вибіркові перевірки, звернулася Болгарія. Країна, яка сама до Шенгена поки що не входить, але нині головує в ЄС. Німеччина вже відповіла на заяву, і що саме, дізнаємося із сюжету. Німеччина планує продовжити і посилити перевірки на своїх кордонах. Пропозицію висунув новий міністр внутрішніх справ, схвалила канцлер, у пух і прах розгромила опозиція. Вибірково перевіряти паспорти німецькі прикордонники почали ще 2 роки тому, у розпал міграційної кризи. Тоді політики в унісон обіцяли, це ненадовго. Минув час, кількість біженців до Німеччини істотно скоротилася, але контроль ніхто так і не скасував. Більш того, новий міністр внутрішніх справ Хорст Зехофер заявив, планує посилити перевірки. Вільне пересування – це величезне досягнення Європи. Однак воно може нормально діяти лише в тому випадку, якщо зовнішні кордони шенгенської зони надійно захищені. Поки що це не так. Ми повинні самі контролювати наші внутрішні кордони. І не тому, що нам це подобається. Ми просто хочемо гарантувати безпеку наших громадян. Ангела Меркель свого міністра підтримала. А ось опозиція навпаки – звинуватила Зехофера у посяганні на символ об'єднаної Європи – шенгенську зону.
Існує норма європейського права, і жоден новий міністр внутрішніх справ з Баварії не може раптом заявити, що відтепер він вирішує, якими повинні бути внутрішні кордони Європи у майбутньому. Люди мають право на вільне пересування. На перевірки скаржаться і представники бізнесу. Мовляв, через тривалі затримки на прикордонних пунктах контролю вони зазнають серйозних збитків. Німеччина не єдина країна Шенгену, яка зараз проводить перевірки на своїх кордонах. Є ще Австрія, Данія, Швеція та Норвегія. І, схоже, вони теж не прагнуть відмовлятися від такої практики. Тетяна Логунова, Ліна Зеленська, телеканал «Інтер». Фейсбуку загрожують гострі заходи з боку Єврокомісії. Там вимагають пояснити, наскільки витік даних зачепив громадян ЄС. Скандал вибухнув, коли з'ясувалося, що одна з британських аналітичних компаній зловживала особистими даними користувачів соцмережі у політичних інтересах. Та засновник Фейсбук Марк Цукерберг уже перепросив за витік і пообіцяв зробити все, щоб таке не повторилося. З Австралії до Великої Британії за 17 годин. У лондонському аеропорту Гітроу приземлився літак, який здійснив перший прямий рейс за цим маршрутом. Він подолав 15 тисяч кілометрів. На борту лайнера перебували 200 пасажирів. Аби зробити їхній політ комфортнішим, у літаку додатково покращили якість повітря і знизили рівень шуму в кабіні. Цей рейс із Австралії до Британії вже другий в світі за дальністю польоту. Китайську столицю знову огорнув смог. Влада оголосила помаранчевий, другий рівень загрози. І це означає, що близько 700 підприємств будуть змушені наполовину скоротити виробництво, аби утворювати менше викидів. Таких заходів у Пекіні вживають уже утретє від початку року. Кількома днями раніше влада зняла зимові обмеження на викиди. Їх встановлюють щороку, бо під час опалювального сезону електростанції забруднюють повітря китайської столиці найбільше. Потужний тропічний циклон Нора вдарив по узбережжю Австралії. Негода заподіяла лихо у північному штаті Квінсленд. Там понад 200 осель лишилися без світла. Сильний вітер повалив дерева і пошкодив лінії електропередач. Подекуди зливи спричинили підтоплення і зсуви ґрунту. Наразі шторм послабшав і пересувається на південь материка. І синоптики прогнозують дощі на цих територіях. Ну, а в Україні зима нарешті відступає. На Закарпатті розквітли шафрани. Цілі поля первоцвітів відзняли наші журналісти. Весняний настрій у наступному сюжеті. Ці безкраї поля шафранів у дендропарку Березинка біля Мукачева. Шафран дуже витривалий. Першим з квітів пробивається крізь ґрунт, сніг або сухе листя і витримує температуру до мінус 10. Шафран Гефеля прекрасно у нас тут почувається. Як ви знаєте, він занесений в Червону книгу. І під грифом неоцінений. Лісничі кажуть, відвідувачі іноді плутають шафран Гейфеля з посівним, приправи з якого є одним із найдорожчих у світі, і додають його у страви. Можуть бути наслідки. Ну, отруєння, просте отруєння. Витує така думка, що як первоцвіт його вживати в салати, або ще щось. Його не бажано так використовувати. Крім того, за зірвану червонокнижну квітку загрожує штраф. Відвідувачі дендропарку кажуть, подивитися на квітучий шафран приїжджають сім'ями. Бачили фотографії в інтернеті, що вже розцвіли, і дуже, дуже хотіли приїхати помалуватися, побачити на свої очі. У них дуже красивий колір, вони гарно пахнуть, мені дуже подобається. Віктор Ганущин – біолог і фотограф. У минулому році його фото шафранових полів набрало понад 1000 лайків у соцмережі. Сьогодні шукаю новий виграшний ракурс. Блідий, коричневий, темний ліс в цьому листі. І раптом пробиває його оцей перший первісток, оцей весняний, оце квітіння. Воно завжди принесе радість. Такий перший сигнал, що все, зима закінчується, вже пішла весна. Шафрани лише починають квітувати у Закарпатті. У горах ними можна буде помилуватися навіть у травні. Андрій Кравець, Марина Коваль, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. 8 нових українських сортів фіалок були презентовані у столичному Домі природи під час традиційної весняної виставки «Фіалковий блюз». Красу від українських селекціонерів бачила Ольга Клюєва. Вот о таком мечтала просто. Вот что-то так подобное получить, поэтому я очень счастлива. Почайна, синевіри, коралеве намисто. Селекціонер Ніна Лєва дала своїм новим сортам фіалок українські назви. Розповідає, що пошук ідеального кольору і форми квітки, наче гра з магією природи, надзвичайно захоплює.
Селекция – это очень увлекательное занятие. Никогда не знаешь, что получишь. Ну, никогда не знаешь. Каждый раз какой-то сюрприз. Остановиться уже невозможно. Колекціонери фіалок застерігають, пристрасть до цих рослин розвивається блискавично. І не помітиш, як усі підвіконня в квартирі заполонять ці найніжніші квіти. А скільки у вас сортів вдома? Ви знаєте, я вже перестала їх вважати. Ну, десь около 300, мабуть. Во-первых, це славянська натура. Ми дуже любимо рослини, животних. І у нас навіть Софія Київська, вона був наш храм, він відрізняється від звичайних храмів візантійських тим, що там є орнаменти рослинні. Юрій Махно розповідає, потрапив у полон фіалок ще в дитинстві. Батьки були пристрасними колекціонерами. Його квітка «Африканська ніч» настільки вразила голову американської спільноти любителів фіалок, що той, попри заборони, ризикнув перевезти українську рослину через океан і зробив основою для селекції. Він хотів листик, але ми ж люди щедрі. Ми йому подарили одразу кустик. Я не знаю, правда, як він його довез, тобто які тут були проблеми таможені, але довез. Так, наверное, контрабанди. Може бути. Українських колекціонерів уперше запросили на міжнародний фестиваль фіалок, який відбудеться у травні в Сполучених Штатах. Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини, телеканал Інтер. Понад 67 тисяч дерев висадили волонтери біля португальського міста Лейрія. Люди намагаються відновити хвойний ліс, який у жовтні знищила масштабна пожежа. Тоді згоріло понад 500 гектарів насаджень. В акції взяли участь 3 тисячі португальців. Організатори кажуть, це лише маленька частина плану. І щоб відновити весь ліс, планують висадити щонайменше 30 мільйонів нових дерев. Поліцейський собака з Бразилії став зіркою інтернету. Напередодні в місті Татуї поліція затримала торгівця марихуаною. Він намагався втекти і викинути наркотики, але поліцейський пес Макс зібрав усі докази. Правоохоронці сфотографували свого хвостатого колегу та виклали фото у мережу. Завдяки цьому Макс став дуже популярним. На світлині пес усміхається та демонструє речові докази. У поліції кажуть, хоч він і натренований затримувати порушників, все одно має дружелюбний характер. Супер-їжа із високогір'я Анд – це новий світовий тренд. На так звані андські зернові полюють вегани та сироїди. Адже така їжа виявляється кориснішою за всі відомі фрукти та овочі. Втім, популярність стала для супер-рослин загрозою. Чому? Дивіться далі. Тисячі років мешканці високогірних Анд берегли свій секрет здоров'я. Це не лише чисте повітря, а й їжа. Така корисна, що вчені її навіть прозвали супер-їжею. Це кіноа, амарант, лукума, арахіс інків. Усі ці назви для дієтологів та веганів – не дивина. Бо нещодавно супер-харчі зі схилів Анд потрапили на прилавки крамниць по всьому світу. І попит на них неймовірний, адже перуанські рослини рятують від серцевих хвороб, ожиріння та навіть раку. Кіноа, амарант, каніхуа – схожі рослини. Це все так звані андські зернові. Але в кожної з них своя особливість. В амаранті дуже багато кальцію, каніхуа – багато на протеїни та залізо. Але усі ці дивовластивості зникають на шляху рослин до прилавків магазинів. Корисні якості губляться, коли продукт обробляють та пакують для продажу в супермаркетах. Окрім того, кіноа, найбільш популярна андська крупа, збагачується мінералами та вітамінами лише якщо росте у горах на висоті понад 4 тисячі метрів. Вирощена ж штучно у промислових масштабах, а тим паче у теплицях в Китаї чи США, жодної користі не несе. Тож, щоб задовільнити дедалі гостріше попит на супер-їжу, перуанці змушені вирощувати усе більше круп і при цьому все більше виснажувати ґрунти. Виявилося, що коли ці рослини садити не в нашому середовищі, не в Андах, вони виростають іншими, набагато меншими за розміром. А коли зварити таку крупу, вона зовсім неприємна на смак. Нині навколо екзотичних рослин з Південної Америки розквітла ціла індустрія. З листя коки та фрукта каму-каму, у якому вітаміну С більше, ніж у 60 апельсинах, готують енергетичні коктейлі. Чилійська малина, багата на антиоксиданти, фарбує вино і робить його суперкорисним. Утім, вчені наголошують, усі ці продукти – не ліки. Супер-їжа не лікує від хвороб. Такі продукти лише запобігають появі деяких захворювань. Тож сподіватися на них в усьому не варто. Набагато важливіше – зберегти рослини Анд у природному довкіллі. Фахівці ж в університетах Південної Америки обіцяють навчитися створювати усі надкорисні речовини в лабораторіях.
Анна Філь, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу, як завжди, ми побачимося о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. Вдалого понеділка!